Конституція України передбачає, великий державний герб є одним із державних символів України. Тільки зараз він існує лише на папері і у проєктах. Історики кажуть, питання гербу від початку було у політичній площині. Тож, чи є майбутнє в державного символа, дізнавалися наші журналісти. Червень 96-го. Верховна Рада України вночі приймає Конституцію. У статті 20 сказано, великий державний герб встановлюється з урахуванням малого державного герба та герба війська Запорізького. Приймається великий герб двома третинами українського парламенту. На цьому, власне, існування великого держсимвола й закінчується, бо за 22 роки народні обранці так і не спромоглися його прийняти. Періоду, коли Україна ставала незалежною в 90-ті роки і пізніше, дуже багато було розмов, який герб повинна мати наша держава і які елементи повинні бути в складі великого державного герба. І коли починають між собою сперечатися різні політичні партії, які не можуть домовитися, це дуже сильно впливає на процес. Тож, яким він має бути? У Конституції закріплено. Великий державний герб має містити перш за все зображення тризуба. Історично склалося, що його використовували не тільки давні українські князі. Вони карбували тризуба на монетах, оздоблювали ним будівлі. Потім тризуба використовував і Мазепа, і Богдан Хмельницький, і Скоропадський. Був він і в Українській Народній Республіці. Поряд із тризубом має бути герб війська Запорізького. Козак із рушницею гордо стоїть на документах тої доби. Однак необхідність великого державного герба узагалі під питанням. Якби Україна була державою, яка є збірною, так би мовити, імперією, складеною з декількох держав, які вже мали герби, і потім об'єдналася в єдине ціле, то там мав би бути великий герб, який об'єднує символи всіх державних існувань. Ще від закріплення великого герба у Конституції створили десятки проєктів. Найвідоміша концепція містить дзеркально розташованого козака. Ескіз художника та геральдиста Олексія Руденка виправляє промахи попереднього. Нашумів свого часу й проєкт Ганни Герман та Оксани Білозір. Експерти тоді назвали це просто картинкою. Беручи участь у засіданнях різних там комісій, повсюди фахівці сказали одне і те ж. Давайте приберемо питання про великий державний герб і закріпимо той герб, який зараз називається малим, просто як герб України. Історики та геральдисти запевняють, малого державного герба достатньо. І, власне, доки питання великого герба з політичної площини не перейде у історичну, доти герб буде існувати тільки на папері. Чи буде це в майбутньому? Питання спірне, тому що для того, щоб прийняти великий державний герб, потрібна згода. Поки що її немає. І, відповідно тому, це основна причина, чому ми не маємо цього герба. Богдан Логунов, Олександр Енгстрем, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут».